Допомогти знайти чоловіка, який напередодні розстріляв міліціонерів, в Одесі просять у МВС. Фоторобот підозрюваного є на сайті міністерства. Це чоловік 35-40 років, середньої неспортивної статури, з ростом близько 1,75 м, на обличчі щетина, носить окуляри, був одягнений у спортивну чорну куртку. Учора близько 10-ї вечора біля пляжу Аркадія невідомий стріляв по патрулю. Один правоохоронець помер, другий у лікарні.